Тому цей пункт приймається. Будь-які питання життєдіяльності міста цього тижня розпочинаються саме з аналізу метеоумов та роботи комунальних служб. Саме тому і очільник міста розпочав засідання виконкому з нагальних і актуальних тем. Знаєте, нашу роботу оцінить життя, оцінять люди, оцінить історія. Але я переконаний, що кожен працює чесно з раннього ранку до пізнього вечора. І якщо в місті в складних умовах, а в цьому році зима була дуже складною, ми не допустили зупинку роботи комунального транспорту, ми не допустили колапсу, ми розчищали сніг і останній снігопад, коли за 12 годин випала місячна норма, а в березні випало 300% опадів, які порівняно з іншими роками, зокрема в місті Житомирі. І все ж продовжили роботу саме з аналізу діяльності дозвільного центру. На сьогодні ця структура в підрозділі Департаменту економічного розвитку займає своє невід'ємне місце. Так, робітниками дозвільного центру було налагоджено співпрацю з 13 регіональними дозвільними органами. Розроблено регламенти відповідних дозвільних документів, облаштовано робочі місця уповноважених представників та затверджено графік їх прийому. В результаті у 2012 році видавалось через дозвільний центр 50 видів документів дозвільного характеру, що на 27 більше, ніж у 2011 році. Та було налагоджено співпрацю з 20 дозвільними органами, що вдвічі більше, ніж у 2010 році, та на 6 більше, ніж у 2011 році. Очевидно, єдине, дозвільний центр спрощує діяльність. Втім, залишаються і відкриті питання щодо роботи такої установи. Власні кошти ми провели ремонт приміщення, за власні кошти ми дооснастили приміщення дозвільного центру. Яка в цьому році перспектива участі області, можливо, це Петро Іванович, ви скажете, де в частині утримання, тому що 60% документів – це є документи не міста, а області. Саме тому члени виконавчого комітету вирішили звернутися до обласної влади з проханням співфінансування утримання дозвільного центру, оскільки результати його діяльності мають значення не лише для міста, а й для області.